Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних. Друзі, вітаю. Сьогодні у нас п'ятниця, 24 лютого. Минув рівно календарний рік від моменту великого вторгнення російських військ в Україну. І ми тримаємося, боремося і оглядаємо сьогодні карту бойових дій на різних ділянках фронту, там, де найгарячіше, на найгарячіших напрямках. Мене звати Андрій Дрозда, і це наш звичний щоденний формат. Усіх радий бачити, не втрачаємо часу, рухаємося до карти. Тож, ситуація у нас розгортається на кількох активних напрямках. Куп'янський напрямок зараз порівняно спокійний, однак впродовж минулих двох тижнів тут розгорталися цікаві події, які привертали нашу увагу біля села Гряниківка, біля Дворічного, на полінії ріки Оскіл. І щоб переконатися, що там загалом все без змін, ми дивимося саме на цю ділянку зараз на мапі. І бачимо, що просування ворога від учора та й взагалі впродовж усього цього тижня ми тут не спостерігали. Ми бачимо, що вдалося тут ситуацію стабілізувати українським силам оборони. Однак ворог тут сконцентрував чимало резервів і, вочевидь, буде наступати або робити такі спроби наступу далі на інші села в районі Гряниківки. Бої відбуваються. Біля Масютівки теж відбито такі атаки. І Синьківка – це ще один, кажуть інші, Синьківка, місцеві мешканці. Так, у коментарях пишуть. Це ще один населений пункт, на який націлений ворог, і, власне, відзначаємо, що тут прогресу і жодних здобутків у росіян немає. Атаки ті відбито, які є, але основні атаки – це якраз район Гряниківки на південь у бік Масютівки, тому там, власне, тримають оборону наші військові. Ми повернемося обов'язково до цієї ділянки фронту наступного тижня і сподіваємося, що там жодних змін на користь ворога і не буде. Далі ми рухаємося південніше, рухаємося до Сватового, адже в районі Стельмахівки продовжуються бої. Це ось ця ділянка фронту у нас, от Коломийчиха, Андріївка, Стельмахівка. Я її тут чорним позначив, чорною лінією. І бачимо, що тут ворог намагається всіляко прорватися вже до іншої річки, до річки Жеребець, яка тут протікає на південь. Це невеличка порівняно ріка, яка теж тече на південь. І, власне кажучи, є переважно по своєму руслу лінію теж бойового зіткнення, розмежування між двома частинами, двома сторонами фронту. От біля Стельмахівки ці атаки теж було відбито, і так само нічого тут в жоден бік не зрушилося на фронті, але Стельмахівка знову потрапила у зведення нашого генштабу. Далі ми рухаємося на найбільш гарячий напрямок, взагалі у цьому районі ведення бойових дій, Куп'янськ, Сватове і Кремінна. Це Лиманський напрямок. Від Кремінної на захід до Лиману намагаються прориватися росіяни. Бої продовжуються у лісах біля Кремінної, біля Діброви, Кузьманого. Це всі ці лісові масиви, які ви бачите зеленими плямами, позначені на нашому екрані. От звідти ворог намагається наступати, рухатися у західному напрямку в бік Харківщини. Перепрошую, Донеччини. Тут у нас вже Донеччина, не Харківщина, Торськ, Ямполівка, Терни, Ямпіль, Лиман. Це частина Донецької області. І ось тут якраз і пролягає межа між Луганщиною і Донеччиною. Нові відео я дивився з цього району, які надсилають наші військові. Не маю дозволу поки що їх показувати. Сподіваюся, в понеділок зможемо показати вам щось цікавеньке і новеньке із цього напрямку. Тут, я нагадаю, наші військові активно палять ворожу бронетехніку. Т-90, танки, БМП. От з того, що написали за минулу добу мені наші військові з цього напрямку, що повідомили, то, власне кажуть, що тривають зустрічні бої, ворог зі значними втратами відступає, але продовжує такі спроби штурму. Є такі штурмові групи з боку ворога зафіксовані і по 60, і по 80 осіб, тобто доволі такі великі групування, які намагаються за підтримки бронетехніки прориватися от у бік Зарічного, в бік Ямполівки, Тернів, ось цих населених пунктів. І з втратами росіяни вчора нарахували лише на одній діляночці фронту 42 з боку росіян, і з такими втратами росіяни відступили. Це не означає, що з нашого боку втрат немає, але оборонні бої, вони все ж таки передбачають те, що втрат є менше, аніж у сторони, яка активно наступає і штурмує. І на Лиманському напрямку це справедливо, так воно і відбувається.
відбувається. Отож, тут всі атаки ворога відбито, про інші ділянки ми вже поговорили вище, тому рухаємося до Білогорівки. Білогорівка тримається, тут бачимо, що лінія бойового зіткнення не змінилася, та, власне, вона і біля Кремінної не змінилася, я там теж не застосовував жодних інструментів, які нам надано проектом Deep State і цією мапою, тобто таймер ми не використовували, бо там тримається лінія бойового розмежування. Загалом біля Кремінної, я нагадаю, за останні декілька місяців від початку року ворог просунувся приблизно на 3-4 кілометри, як на якій ділянці. І тут таке от помітне їхнє просування, однак це не якісь грандіозні швидкі прориви на великі відстані. Там кожен метр, кожна сотня метрів ворогу дається дуже-дуже дорогою ціною. Біля Білогорівки теж усе спокійно, ну, порівняно спокійно, незмінно, скажімо так. Бої там продовжуються, і ворожі атаки з боку Шепелівки та інших населених пунктів продовжуються. І важливо, щоб ми підтримували наших військових, які воюють і на цьому напрямку, і захищають Білогорівку. У нас зараз є активний збір, друзі, на дрон для 81-ї бригади, яка якраз захищає Білогорівку. Це дрон не простий, а з тепловізором, з тепловізійною камерою, тобто він може розвідку вести і вночі. Зараз з'явиться на екрані QR-код, за яким ви можете перейти і долучитися до цього збору. А ще я перейду на безпосередньо публікацію про цей збір, щоб ми почитали деталі. Тож, терміновий збір на DJI Mavic 3T Enterprise – це, значить, такий спеціалізований дрон, який може вести тепловізійну розвідку вночі і коригувати нашу артилерію. 81-ша бригада потребує такого засобу ведення розвідки, і прошу вас усіх долучитися. Ми тут під час огляду карти доволі вагомий внесок таки вносимо, перепрошую за тавтологію, у такі наші проекти, збори, ініціативи, і швидко допомагаємо нашим підрозділам. Потрібно 200 тисяч зібрати гривень. Зараз майже третину ми вже з вами зібрали. 27% показує мені отут сайт. І це означає, що треба долучатися активніше. Збір новий, лише сьогодні започаткували. Я впевнений, що якщо не завтра, то до неділі ми його точно закриємо. І цей чудовий дрон поїде, полетить до наших військових, буде їм там допомагати нищити ворога. Далі рухаємося знову до мапи і будемо оглядати ситуацію на інших ділянках. Спірне так само констатуємо, що тут нічого не змінилося, лінія тримається бойових дій, і далі у нас Соледар. Ворог намагався рухатися на Роздолівку і Федорівку, ось тут на північ від Соледара. От у цьому напрямку. І бачимо, що просування тут немає, і наш генштаб повідомляє про те, що зупинено тут спроби ворога атакувати. Наступальні дії окупантів на Роздолівку, Федорівку були безуспішними. Сако і Ванцеті – це, напевно, одна з останніх таких перемог вагнерівців тут, де вони здобули позиції в селі, де ніхто не живе. От. Але далі більші села і інший рельєф, Веселе, Роздолівка, за ними Височі, висоти певні, з яких наші герої тримають оборону, обстрілюють ворога, і просування тут вже тривалий час ворога ми не фіксуємо. Зупинено вагнерівців, більше як тиждень вони не можуть просунутися на північ. Самі росіяни теж пишуть в своїх телеграм-каналах про цей район. Отож, наприклад, той же Воргонзо сповіщає, що ЧВК Вагнер в направлінні Фьодорівки намагався наступати біля Соледару, а також на захід від Соледара у бік Залізнянського. Зараз ми наблизимо, тут оце теж невеличкий населений пункт, хутір фактично. Тут теж певна є така гряда висот, от така пасмо таке певних пагорбів, і воно, бачимо, працює як рубіж оборонний від Високівки до Залізнянського тягнеться це пасмо. От якщо ніхто не бачить, то я ось тут наближу, от така темна пляма. І от далі, бачимо, ворог не може рухатися, вони зупинені тут, і так само от росіяни, їхні так звані воєнкори, пропагандисти констатують, що на цих напрямках і Фьодорівка, Федорівка на півночі, і ось тут Залізнянське, просування немає. Тож від Соледару тут просування немає, є найтяжчі бої у нас, які ми зараз оглянемо, від Красної Гори, від Парасковівки, це на південь від Соледару, від Підгороднього, від траси, Слов'янської траси, яку ось на
цій ділянці за останній час ворог зумів зайняти от цю трасу Слов'янську, яка веде повз Бахмут, на північ від Бахмута пролягає. І, власне, відтоді, від цієї траси, ворог рухається у бік міста Бахмут. Це північний фланг оборони Бахмута, це села Берхівка, Ягідна і Дубова Василівка. І по цій лінії було розташовано українську оборону ось тут. І бачимо, що Берхівку вагнерівці зайняли уже. Вчора ми про це говорили. В Ягідному так само вони присутні і рухаються з Ягідного далі на Бахмут. Далі з їх нього боку це південний напрямок атаки, з нашого боку це північний фланг оборони Бахмута. Побачимо, яким було просування за минулу добу на цій ділянці. Воно було доволі значним. Особливо ось цей вигин лінії бойового зіткнення між Ягідним і Підгороднім, де ріка Бахмутка протікає, де залізниця проходить. От тут вдалося просунутися дуже-дуже помітно вагнерівцям. Це приблизно до 2 кілометрів, я такі навіть найбільші дистанції взяв. Але це стратегічно важливий був район, і тут є певне просування. Водночас бої тут тривають дуже жорстокі, непоступливі з боку української оборони. Я прочитав того ж бахмутського демона, він написав за останню добу, поки ви там згадували, як минув рік війни, і що ви робили в перший день і в перший ранок, ми тут відбили 2 ворожі позиції. Крім того, мене там і доволі близькі люди, які воюють саме в цьому районі біля Бахмута, вони теж підтвердили, що вдалося відбити кілька позицій ворога. Але попри те, ми бачимо, що ворога досі є перевага, ініціатива, і справді ось цей район на північ від Бахмута, він зараз найважчий для оборони. Зрозуміли окупанти, що їм не вдається просунутися біля Іванівського, біля Часів Яру, біля Ступочків, от на трасу на Костянтинівку, від Костянтинівки на Бахмут, якщо правильно казати. Тут вони були зупинені і відкинені, і тепер вони сконцентрували усі свої сили, які воювали, зокрема, в районі Соледара і Красної Гори, весь цей ударний кулак на цій ділянці. Натиск на Берхівку, на Ягідне, і намагаються вони прориватися, затискати Бахмут ще й з півночі. Що відбувається на східному напрямку, на східному фланзі оборони, з по той бік, скажімо так, ріки Бахмутка, тут відбуваються, власне, теж дуже активні бойові дії, і теж наступають вагнерівці та інші підрозділи. Причому кажуть, що за останню добу вони почали наступати за підтримки артилерії. Тобто все це істерика Пригожина, яку він влаштував за декілька останніх днів публічно, коли він вимагав снаряди, боєприпаси у російських генералів, у того ж Герасимова та його заступників. Воно ніби дало свій результат. Тобто артилерія почала підтримувати вагнерівців у їхніх спробах штурму, наступу. І це просування ми фіксуємо також частково і на східному фланзі нашої оборони, у східній частині Бахмута. Воно не таке суттєве, власне, як на півночі. От тут лише район невеличкий, бачимо, вдалося їм зайняти, але ми розуміємо, що мапа відстає на якийсь час від реальної ситуації. Фактично вся ця частина, весь цей берег Бахмутки протилежний є сірою зоною, тут ворог має значну перевагу. І ви бачите, як формується тут, наприклад, у цьому районі лінія бойового зіткнення. Вона такими виступами йде, і зрозуміло, що в якийсь час доволі невеликий потребує ворог для того, щоб вирівняти ту лінію фронту, щоб підтягнути свої підрозділи на цій от діляночці. Я її ще позначу двома точками, щоб ви розуміли, про що йдеться. От і підтягнутися сюди ще ближче, на захід, так, до центральної частини Бахмута, до річки. І так виглядає, що оборону Бахмута триматимуть наші підрозділи саме по річці Бахмутка в найближчий час. Що стосується основної частини міста Бахмута, скільки тут протримається оборона, складно зробити якісь прогнози, але важливо, що станом на 24 лютого, рівно рік календарний від великого вторгнення, росіяни не можуть похвалитися тим, що вони Бахмут окупували. І там деякі їхні пропагандисти кричать, що вже все, почти взят Артемом
Маск, як вони його називають, але ми бачимо, що до цього ще далеко, і хіба що буде прийняте рішення відходити. Президент Зеленський в одному з нещодавніх інтерв'ю казав, що оборона Бахмута протриває доти, доки буде розумно обороняти це місто. І кількість втрат і жертв вона не перевищить ціну можливого, рівень можливого і допустимого. Тому поки що ця оборона триває. Ми тут перемелюємо російські атакуючі підрозділи і стримуємо ворожий наступ. Фактично всі найбільш боєздатні російські угрупування, підрозділи сконцентровані у цьому районі. Тож бачимо, що з півночі було вороже просування, на сході дуже мізерне, але фіксували ми його. І з півдня ми бачимо, ситуація більш стабільна, але це не означає, що тут спокій. Абсолютно ні. Від опитного Іванграда і от трохи західніше по цьому всьому флангу ворог намагається штурмувати і атакувати. Отож, це був Бахмут. Ще зачитаю коротко, що самі росіяни пишуть про цей район. Пишуть, що на восточних окраїнах Бахмута є небольшое продвіження. Ну, так, як ми і казали. К северу від міста йде штурм Ягодного. Значить, вагнерівці в Берховці присутні. Це ми теж бачили. Між цими двома пунктами перерізано дорогу, яка, власне, їх поєднує. Ось ця біла лінія. Це, власне, інформація із ворожих джерел. І так само пишуть вони, що основний тиск, основне давлення на оборону Бахмута, зараз українську оборону Бахмута, якраз із півночі, із севера ми спостерігаємо. Тож, така ситуація у нас у Бахмуті. Далі у нас Авдіївка у центрі уваги. Рухаємося південніше по карті. І Авдіївський напрямок – це теж один із тих, який наш Генштаб вказує у своїх щоденних зведеннях, де ворог намагається постійно атакувати. Ми бачимо, що спроби таких атак було зафіксовано біля Новобахмутівки. Це на північ від Авдіївки, от у бік траси цієї, яка веде в бік Авдіївки, а вгору до Костянтинівки вона пролягає. І це важлива дійсно траса, важлива артерія транспортна. Тут від Новобахмутівки ворог намагався туди прорватися. Залишається тут невелика відстань, насправді, приблизно 2-3 кілометри. Однак були зупинені ці атаки, були вони відбиті. Так само ворог намагається біля Красногорівки штурмувати, атакувати. Це поруч зовсім. І якщо ми говоримо про інший фланг оборони Авдіївки, то тут бачимо Опетне, Водяне, Первомайський, Невельський, які залишаються гарячими точками. Біля Первомайського є певні зміни на карті, бачимо, є певне дуже невеличке таке, але просування з боку ворога тут буквально там на якийсь кілометр є на двох напрямках, на двох невеликих ділянках просування. Вороже у бік Первомайського. Це те, що ми фіксуємо біля Авдіївки, на південні та Авдіївки. Намагаються вони Авдіївку, бачите, обходити з двох флангів, з двох боків, такі теж кліщі, клешні формувати, бо лобові атаки от не дають рік часу, не дають. Та що там рік? Авдіївка тримається вже 9 років, від 14-го року тут активні бойові дії, і от за ці 9 років ви бачите, що ворог тут зовсім мізерне просування має, от і за останній рік тут теж якісь буквально кілька кілометрів вдалося їм пройти. Щодо Мар'їнки, то ми бачимо тут вороже просування на південь від Мар'їнки в бік Побєди. Це такий хутір поруч з Мар'їнкою. Давно ворог туди рветься, дуже тривалий час ці спроби відбуваються. І бачимо, що за останню добу з'явили зміни на карті, які підтверджують вороже просування в бік Побєди на кілометр, а то й трохи більше. Кажуть, що ці наступальні дії окупанта були зупинені в самому хуторі Побєда. І загалом тут дуже активно діє 79-та бригада, яка з джавеліна підбила ворожий танк і також знищила ще як мінімум три ворожі БМП, броньовані машини, бойові машини піхоти. Однак далі лізуть і лізуть росіяни, окупанти в бік Побєди, намагаючись обійти Мар'їнку.
Тож з втратами бронетехніки, але ворог продовжує свої атаки, щось подібне, як біля Вугледара. Ми в цьому епізоді, мабуть, могли б спостерігати. А біля самого Вугледара що в нас відбувається? Рухаємось туди. Ми бачимо знову стрілочки червоні, напрямки штурмів від Микільського, від Нікольських дач, як росіяни називають цей район. І в цьому районі, на підступах до Вугледара, триває ліквідація ворожої бронетехніки. Відбито було декілька атак, це і безпосередньо Микільське, і також Причистівка, яка західніше від Вугледара розташована, ось цей населений пункт, на нього теж намагалися наступати росіяни від Новомайорського, від інших населених пунктів, які вони зуміли окупувати. Ця атака теж була відбита, отож біля Вугледара змін ми не маємо. Якщо говорити коротко про запорізький напрямок, то тут теж усе більш-менш затихло, продовжують штурмувати росіяни район на Малої Токмачки Новоданилівки, Маріупольську трасу, яка тут стала лінією розмежування, лінією бойового зіткнення, і просування тут не мають. Крім того, самі росіяни написали про те, що знову прилітало по Маріуполю, знову якийсь ракетний удар і точні прильоти по Маріуполю, тож операція, власне, зі знищення ворожої інфраструктури у цьому районі в Приазов'ї продовжується, і ми маємо чим стріляти і вражати там ворога. Отаким був, друзі, огляд на п'ятницю, станом на п'ятницю 24 лютого. Рік війни, великої війни минув, і 9 років загалом найновішої війни нашої з Росією, бо цих воєн було багато. Ми впевнені, що ми стали ще на рік і на день ближчими до перемоги. Скоро весна, скоро наш контрнаступ. Ми знаємо, що він буде, і ми впевнені, що він буде успішним, і що ми звільнимо нашу землю від ворога. А я дякую вам, які щодня впродовж цього року дивляться наші ефіри і виглядачі. Це те, для кого ми працюємо. Дякую кожному з вас за ваші коментарі, за вашу підтримку. І не забудьте, будь ласка, і це відео підтримати лайком, коментарем, добрим словом. Ми з вами побачимося вже у форматі огляду карти бойових дій у понеділок. Завтра, післязавтра, мій колега Ігор Гаврищак також буде оглядати карту бойових дій, тому не пропустіть.